Підрівняв я детальки, тепер вони вже схожі на правду. Вже досить цікаво. Ось так. Зараз я хочу відгинати оцю частину, вона повинна бути відігнута дуже сильно. Ось так. А для цього мені треба трошечки допрацювати ось цю приспособу, ось цю ковальську плиту. Це 3 товсті деталі, зварені одна до одної. Бачите, тут у нас гострий кут, а мені треба, щоб це все було ось таке заокруглене. Тому зараз болгарочкою я це все вигризаю. Бачите, одну сторону я відгриз, починаю другу і потім ще отак от позакругляю. Зараз я цю штуку зажму в тіски, в лещата. Зазвичай так не роблять, тим більше, що, бачите, зараз у мене ця вся конструкція буде трохи упиратись на наш вал. Оцей. У мене удари будуть досить легенькі, тому не страшно, але треба завжди пам'ятати, що якщо ви сюди уперлись, то краще сильно не бити. Хоча самі лещата ковальські такого типу, вони взагалі не бояться ударів. На відміну від слюсарних звичайних. Так, подивимося, як у нас лягає шолом. Ну. О, красота. Дивіться, як воно сюди лягло. Прямо аж чітко-чітко. І зараз ось цю частинку центральну я відігну вниз. І буде все красиво. Трошки відігнув. Бачите, така цікава, дуже завужена форма. І то це ще не так завужено, як на нашому джерелі. Але, мабуть, так само, як на джерелі, на середньовічному шоломі я робити боюсь, тому що там занадто все-таки завужена ця частина. Ось бачимо підборіддя, бачите, як воно... Ай, красиво так виступає вперед. Ага, ось зверху форма. Ось зверху у нас ось так. І підборіддя. Дуже гостреньке. Бачите, лінії сходяться. Раз. І все у нас попадає в ребро. І то, можливо, навіть цю щоку, може треба ще його прибити, бо дуже щокасте, можливо. Да, це треба багато ще порівнювати, з усіх ракурсів видивлятися, порівнювати з середньовічним шоломом. По суті, да, мабуть, це буде реконструкція. Виручила мене ця штучка. Дуже зручно на ній відгинати, тому що при відгинанні зазвичай втрачається ось цей вигін. А коли у нас тут все лежить, то він не може втратитись, ми просто відгинаємо і заокруглення залишається. Дуже зручно, дуже класна штука. Щоправда, я ще не зробив нормального робочого місця для цієї штуки. В якомусь минулому відео я вам показував, що це були просто 3 деталі. Вони були вирізані. Ось ще одна така штука. Вирізані на ЧПУ плазмі, після чого вони були зварені і зачищені. Оці частинки ще в чорновому варіанті. Це у мене буде під якісь голені, і теж я тут кути буду прибирати. Це, можливо, під наручі, оця частинка, бачите? Тобто у нас є масивна деталь, у якої є майже всі ходові ось такі полукруглі вирізи, на яких можна формувати наші деталі, наші обладунки. Дуже зручно, бо вона одразу має свою масу, і це іноді дуже треба, щоб воно було масивне. Паралельно з цим я ще роблю друга пара наплічників. Ось, це наплічники Downguard, тобто вартових світанку. Відео про виготовлення таких наплічників є на основному каналі українською мовою або англійською мовою. Можете подивитись, якщо не бачили.
На цих наплічниках попросили зробити оцей знак більшим. Але більший знак я не можу зробити штампом. Бо, ну, і ті, хто бачив ось це відео з цими наплічниками, бачили, що я робив спеціально штамп. І він плоский, розумієте? А тут у нас ця частина, вона вигнута. Зробити вигнутий штамп набагато складніше, ну і там воно просто по роботі навіть не заплановано. Тому одним з варіантів це ось розмалювати акриловою фарбовою. Вона буде стиратися, хоча її легко відновити. Наприклад, ось якщо брати наждачну таку мочалочку, спробувати відтирати, то, бачите, трошки відтирається, але не одразу і тримається. Наприклад, ногтями я не можу прямо одразу там її стерти. І до того ж, відновити цей малюнок теж буде легко. Тому, мені здається, це досить такий варіант цікавий. Бачите, воно одразу контрастно виділяється на темній сталі. І попросили, мабуть, зробити мінімальну шліфовку, мабуть, хочуть, щоб вона ось така темна і залишилась. Да, бо я завжди маю проблему, що от реально мені навіть так краще, мені так більш подобається, але я ж завжди знаю, що ну, треба ж взяти, ще пошліфувати, там ще щось зробити. І в ітогі, як це все понашліфовуєш, і часу воно займає багато, і потім воно виглядає, може, і не так якось автентично, так прямо ось темна сталь з раковинами така, от чорна. Це таке біленьке, хоча біленьке воно блистить зато, красиве теж. Бачите, тут у мене і золотистий колір. Коротше, пишіть як краще. Ось такий чорний чи ось такий білий. Дуже погано, що мені приходиться робити зараз паралельно і шолом той, і наплічники, але вже так вийшло. Попросили зробити до цих наплічників іще такий самий комплект, і я не втримався і сказав, да, гаразд. Хоча, ось ще другий шолом буде, шолом вартових світанку. Ось так воно виглядає в заготовочках. Хоча я собі вже дав слово не набирати заказів, а брати виготовлення речей спеціально для каналу. Бо я знаю, що на каналі на основному краще заходять речі, які з фентезі-тематики. Хоча зараз мені треба робити реконструкцію шолому Армету. І я боюсь, що це буде не так цікаво дивитися. Я, звісно, буду намагатися зробити відео поцікавіше. І щось може розказати про середньовічні якісь нюанси. Але поки що на основному каналі, до речі, у мене тільки фентезі обладунки. Так, гарно пропрацьований контент. І зазвичай було так, що якісь середньовічні штуки, які я робив, вони геть не цікавили аудиторію і такі відео провалювалися у переглядах. А це важливо для каналу, для контенту, тому що не маючи переглядів, не буде, по суті, фінансування і ресурсів на те, щоб робити наступні проекти. Тому треба дуже чітко і грамотно підбирати контент, який робиться. Хоча можливо, на цьому каналі з новою пропрацьовкою, ті, хто давно мене дивиться, знають, що там рік, 2, 3 назад я робив трошки в іншому форматі, і це, мабуть, було не так цікаво. Бо зараз ці відео у мене і з голосом, і з текстом, і з якимось гумором, і це реально навіть мені цікавіше дивитись. А ще я зрозумів, що в деяких моментах я не дуже правильно робив монтаж, і це було просто важко дивитись. Вот. Так що подивимося. Можливо, зайдуть і історичні речі. У мене в роботі ще буде шолом з Хунцгугелем. Ну, схожий трошки на цей. Тобто це після Армету мені треба ще зробити бацинет з Хунцгугелем. І теж, мабуть, я буду його робити на відео. Ну що ж, підберу, в принципі, на основному каналі такі плейлисти, де у мене буде, наприклад, тематика Witcher,
або тематика Skyrim, або тематика історичні. Історичні обладунки. І ще така новина, я думаю, що ви зрозуміли, що деякі старі відео з іншого каналу я переозвучую українською і англійською і викладаю вже в новому форматі. Я також не тільки переозвучую, а ще й перебираю монтаж, перевіряю його, бо є помилки, які я допустив, і з-за чого реально гарний контент був просто запоротий. А от ви, до речі, напишіть. Питання таке. Пункт перший. Вам цікаво дивитися саме фентезі-обладунки? Або вам цікаво дивитися саме ті обладунки, які вам відомі? Або вам все одно на які обладунки дивитися, аби це було цікаво знято, цікаво розказано і норм. От. Головне, щоб було цікаво. От 3 пункти, напишіть відповіді. Бо я в постійних пошуках, як треба і що треба знімати, щоб було цікаво. До речі, невеличка об'ява. Секунду, забув. Ось, значить, 3 числа, 3 листопада у 8:00 буде стрім. Я буду перший раз в житті на стрімі. І ми будемо з дівчатами. Дівчата, до речі, я так зрозумів, вони письменниці, вони пишуть там книжки, фентезі, всякі там, прям серйозні люди. Ми будемо дискутувати з приводу фентезі-обладунків у кіно. Так що не забудьте, 3 число, 8:00. Хоча можуть бути нюанси, бо дуже часто виключається світло. Коли виключається світло, може вимкнутися і інтернет, і зв'язок, тому можуть бути нюанси. Але я буду готуватись, заправлю генератор бензином, заряджу всі павербанки та телефон. От, і я думаю, що все пройде гарно. А з приводу обладунків, оце зараз прям хочеться зробити не реконструкцію, а якісь обладунки з Володаря Кілець. І навіть, можливо, не з фільму, а з серіалу, бо мені дуже сподобалися обладунки, господи, як їх там звуть? Нуменорців. Бо візуально вони красиві. Достібатись там можна до чого, дуже багато. Хоча дуже багато і дійсно красивого, що ти сидиш і насолоджуєшся картинкою, як мінімум. Хоча пропрацьовку персонажів мене трошки розчарувала. Головною проблемою для мене виявилася Галадріель. Її якийсь такий трошки неприродньо прописана роль, скажімо так, мабуть. Бо сказати, що вони там дуже погано грають, не знаю. Мені здається, все-таки в сценарії більша проблема, ніж в людях, і ніж в графіці, і ніж там в якихось там обладунках, які не дуже... коротше, про обладунки я окремо буду, мабуть, робити ще. По-перше, на стрімі розкажу, по-друге, мабуть, ще окремі відео пороблю сам. Бачите, яка шия. Дуже вона затягнута. Як якийсь такий воротник, коли ламають шию, то вдягають такий воротник одразу. Спереду взагалі, бачите, як воно виглядає. Але дуже... бачите, тут не так, щоб і рівно, і бачите, у мене навіть гостріше вийшло це місце. Бачите, воно трошки тут закруглене, а у мене гостре. І тут ще такий нюанс. Реконструкція може бути різною. Тобто можна реконструювати, наприклад, битву. Можна реконструювати конкретно цей шолом. Якщо реконструювати конкретно цей шолом, то треба повторювати усе. Кривизну. Краще, мабуть, ще й... хоча, не знаю, от тріщини треба відображати чи ні? Реконструктори? Ви коли реконструюєте собі речі, ви собі отакі тріщини робите чи ні? Бо, мабуть, треба робити. Треба робити так само криво, косо і з тими самими проблемами. Хоча, можливо, тріщини не треба, тому що тріщини могли бути якби отримані внаслідок використання шолому. Бачите, яка пробоїна тут. Але кривизну
характерну якусь таку от нюанси поверхні, треба намагатися зробити так само. В моєму випадку я скоріше роблю реконструкцію такого типу шолому. Тобто, маючи ось цей приклад, я роблю шолом на конкретні розміри, які можуть не співпадати з розмірами людини, яка носила саме цей шолом. Тобто, я роблю реконструкцію цього типу шолому. Для людини, яка буде конкретно його використовувати. Можливо, я в чомусь помиляюсь, можливо, це по-іншому якось називається, або якийсь підвид реконструкції. Бо насправді сам я не реконструктор. Я виконавець. Тобто мені людина каже, що їй хочеться, я роблю. Реконструктор сам по собі, він як дирижер. Він все збирає, він все там продумує, він дає всю інформацію, він замовляє, наприклад, у мене шолом, а у когось іншого замовляє кольчугу, а у четвертої людини він замовляє одяг, наприклад. Тобто реконструкція – це досить така серйозна справа, більш схожа на якийсь научний такий, з научним підходом. Це не просто вдягнули лати і поїхали на фестиваль, і там фестивалі, ні. Це стиль життя такий, це, роками збираються комплекти, збирається інформація під це діло. Коротше, дикі люди. Що ж я хотів зробити, це подивитись на ось цю шию. І йдемо тепер назад до нашого шолому. Бачите, я з вами забалакався і за роботу забув вже. Так, трошки схоже. Треба перевіряти далі. Наступне, що я буду робити, це ось сюди треба петлі зробити. Підвісити оце все, зібрати разом і робити забральник. Скоро буду робити і розкажу вам про це. Пока.